Черлідинг у маси, їх 20, вони веселі, бадьорі та гарні. Їхня робота, захоплення та життя – черлідинг. Дівчата із групи підтримки Golden Ladies вже не перший рік радують око черкащан на різноманітних спортивних заходах. Тепер Golden Ladies вирішили поділитися мистецтвом черлідингу із усіма бажаючими черкасцями. Для цього відкрили першу у місті школу. Про деталі – в наступному сюжеті. Golden Ladies – єдина у Черкасах професійна група підтримки. Дівчата близько 10 років запалюють паркет на різноманітних спортивних заходах. Нині черкаські черлідери нарешті обзавелися власною залою. Тепер планують навчати мистецтво вболівання інших. Так як ми в Черкасах є професіональною групою підтримки, і на нас рівняється дуже багато діток і молоді, ми захотіли створити свою школу черлідинга, конкретно направлену на цей вид спорту. Черлідинг – американський вид спорту, який поєднує акробатику, гімнастику, танці та аеробіку. Свій зірковий шлях з групи підтримки починали такі постаті, як Мадонна, Меріл Стріп і Джордж Буш-молодший. Навчитися черлідингу відтепер має змогу кожен черкасець. Сюди можуть, в принципі, потрапити будь-який бажаючий, від 5 років, дитинок, тобто підростаюче покоління, там, дівчатки, також парні ми чекаємо, так як в черлідингу свободно можуть танцювати і парні, і вони дуже потрібні для підтримки, для більш зрелищних номерів. Залу школи черлідингу дівчата з групи підтримки Golden Ladies облаштовують самотужки. Кажуть, відтепер це приміщення стане для них другим домом. Коли ми прийшли, не було нічого. Абсолютно голі стіни, голий пол. Тобто, побачити повну картинку ми навіть не могли собі представити. Але потім, в течение місяця, це превратилось вже доволі хороше приміщення. Ми дуже обрадувалися. Ми зібрали всім колективом, всі групи підтримки. Десь всі вместе вбирали. Украшали наш зал, більше атрибутики дали. І, звісно ж, хочеться в нього влажувати, тому що це вже як наш другий дім. Для повного облаштування нової школи черлідингу дівчатам не вистачає небагато. Звісно, би хотілося більше необхідних спортивних снарядів, тобто матів, необхідних гантелек, тобто для того, щоб тримати фізичну форму. За словами Ірини Євченко, головне завдання нової школи черлідингу – подарувати черкаській молоді можливість спробувати себе у абсолютно новому для нашого міста виді спорту. Ми хочемо, щоб наші дітки, наше підросте покоління мали можливість участвувати на соревнованнях, а також в подальшому підтримувати наші спортивні команди, команди міста, сподіваюся, в подальшому України. До цього, в принципі, стремиться наша школа. Сьогодні очільниці школи черлідингу вже оголосили набір. Golden Ladies чекають на всіх бажаючих. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, Віка Новини.